Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон Сейф АТР. Голос Крыма мая будет в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Но для начала предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас Романа Спиридонова, нашего журналиста, прямо из Ньюзрума, который готов рассказать о новостях, которые готовят вечерние выпуски «Заман». Рома, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсу. Сегодня мы будем говорить о таких темах. Прокуратура Автономной Республики Крым открыла уголовное производство по факту задержания в оккупированном Крыму Владислава Есипенко, который был внештатным сотрудником Крым-Реалии. Его и жительницу Алушты Елизавету Павленко ФСБшники задержали 10 марта. У Павленко дома был обыск, у нее изъяли технику и личные вещи, а Есипенко оккупационный суд арестовал на 2 месяца. Оккупанты обвинили его о том, что он якобы собирал информацию в интересах спецслужб Украины, и, конечно же, по законам жанра силовики якобы обнаружили у него в машине взрывное устройство. В прокуратуре АРК действия оккупационных силовиков квалифицируют как незаконное лишение свободы, и санкция статьи предусматривает за это наказание в виде ограничения или лишения свободы на срок до 5 лет. Задержание и арест Владислава Есипенко осудил президент радио «Свободная Европа», это «Радио Свобода», Джейми Флай. Он расценил это как факт запугивания. Освободить Есипенко призвали и украинские правозащитные организации, среди которых Крымско-Татарский ресурсный центр, Крымсос, объединение родственников политзаключенных. В коллективном заявлении правозащитники обратились к представителям международных организаций с призывом усилить давление на Россию для того, чтобы добиться освобождения всех политических заключенных, которые Россия содержит в своих тюрьмах. Есипенко... Правозащитники не исключают, что к Есипенко силовики могли применять пытки для того, чтобы тот признал свою вину и отказался от адвокатов, которые нанимает ему жена. Вот сегодня стало известно, что он отказался уже от второго такого адвоката, Алексея Ладина, который хотел представлять его интересы. Сегодня мы будем об этом подробнее говорить. Оккупанты устроили геноцид против крымских татар, и мир должен об этом знать. Десятки крымско-татарских активистов провели пикетирование посольства России в Бельгии. Люди стояли с национальными флагами и плакатами, требуя прекратить геноцид крымских татар и репрессии против несогласных с оккупацией. Один из организаторов акции, Реза Асанов, говорит, что таким образом хотели обратить внимание местных медиа на преступления оккупантов. А министр обороны Украины Андрей Таран пригласил Японию присоединиться к Крымской платформе. Во время официального визита в эту страну Андрей Таран провел переговоры с государственным министром иностранных дел Такаши Ута. Он отметил, что среди задач Крымской платформы, в том числе и безопасность, включая и свободу мореплавания. А Джо Байден считает Путина убийцей и пообещал, что тот заплатит. По крайней мере, Байден утвердительно ответил на этот вопрос в эксклюзивном интервью телеканалу ABC. Речь о Путине зашла в контексте опубликованного накануне доклада американских спецслужб о вмешательстве России в президентские выборы Соединенных Штатов. И вот по словам Байдена, во время телефонного разговора с Путиным в январе он предупредил российского президента о последствиях в случае, если российское вмешательство подтвердится. Какими будут эти последствия, Байден не уточнил, но вот сегодня уже стало известно, что США ввели новые санкции против России из-за отравления Алексея Навального. Власти ограничили экспорт в Россию товаров, связанных с национальной безопасностью. Речь идет об оборудовании, технологиях и программном обеспечении, которые могут быть использованы для производства химического оружия. В оккупированном Крыму зарегистрировали за минувшие сутки 55 новых случаев COVID-19, в Севастополе 33. 7 человек скончались от осложнений, вызванных этой болезнью. Вот такие новости, на которые мы обратили внимание, и не только. Подробнее и больше смотрите в наших выпусках «Заман», традиционно в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсо. Чухсагул, Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей.
Ну а мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводит номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua – это наш адрес. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. А сейчас к нашему эфиру присоединяется адвокат из временно оккупированного полуострова Алексей Ладин. Сегодня там прошли суды над нашими соотечественниками, которых обвиняют в так называемом деле по Хизбут Тахрир. Алексей, здравствуйте. Да, добрый день, добрый вечер. Добрый день. Расскажите, как прошли сегодняшние судилища в Крыму? Ну, с утра у меня состоялось рассмотрение моей апелляционной жалобы на арест Яшара Шихаметова. Рассматривал Севастопольский городской суд. Я находился в СИЗО по видеоконференц-связи вместе с Яшаром. Судебное заседание прошло, к сожалению, стандартно, формально, и Севастопольский городской суд засилил стражу по 15 апреля, который избрал Ленинский районный суд города Севастополя. Собственно, все как обычно, ничего примечательного не было. Кроме того, что первая инстанция по каким-то причинам избрала закрытую форму судебного заседания. Защита возражала и писала об этом в апелляции. А вторая инстанция сказала, что все законно, однако форма судебного заседания была открытая. То есть уже якобы угрозы безопасности участникам процесса не было. Ну, такое. То есть сами себе противоречат. Но, к сожалению, Яшар ожидаемо, но, к сожалению, остался под стражей. Хочу сказать, что сегодня, после обеда, я попытался пройти в СИЗО к своему подзащитному Владиславу Есипенко. И заранее анонсируя события, поясню, что столь наглого и беспрецедентного нарушения права на защиту я, собственно, не сталкивался за 20 лет своей адвокатской практики. А расскажите подробнее, в чем заключалось нарушение? Соответственно, когда я попытался к нему пройти, сотрудник СИЗО спецчасти пояснила мне, что она не может мне его выдать, потому что на карточке стоит уведомление о том, что его может вызывать только один адвокат. Это, я насколько понял, адвокат по назначению, который назначил следователь ФСБ Власов. Я пояснил им всем, что это незаконно. Руководителя, начальника спецчасти, замначальника СИЗО. По какой-то интересному совпадению, минут через 5 или 10 в СИЗО уже появился сам следователь ФСБ Власов, который попытался мне объяснить, что я якобы не допущен в уголовное дело, поэтому не имею права зайти. Но все его объяснения не имели никакого отношения к закону, о чем я и сказал и сотрудникам СИЗО, и самому Власову. После чего уведомление, то есть талон вызова на Есипенко Владислава мне все-таки дали. Однако в дальнейшем сотрудники СИЗО отказывались вывести его в следственный кабинет, просто-напросто саботировали свою работу, игнорировали свои должностные обязанности, отказывались представляться и называть свою должность. И спустя 2 часа ожидания начальник спецчасти сообщила мне, что Владислав Есипенко, по ее информации, которую ей передал начальник СИЗО, якобы отказался от меня как от защитника. Напомню, что ранее, несколько дней ранее, он также якобы отказался от адвоката Эмиля Курбединова. Какое право сотрудники СИЗО имели отбирать какие-то процессуальные документы в рамках уголовного дела у моего подзащитного, вызывает очень много вопросов. Так же, как и вызывают вопросы отказ Есипенко от адвокатов по соглашению. То есть вы думаете, что Есипенко ни от Эмиля Курбединова, ни от вас сам лично не отказывался? Я думаю, что Есипенко находится под большим давлением психологическим. Возможно, его пытали и физически. Возможно, у него на теле в настоящий момент сохранились какие-то следы пыток, в связи с чем адвокатов по соглашению до него не допускают.
Возможно, он еще не дал в полной мере нужные показания следователю ФСБ, поэтому они пытаются склонить его дать те показания, которые им нужны. То есть вариантов много, и других причин грубо нарушать право на защиту я не вижу. А кто сейчас его защищает? К нему привязали так называемого госадвоката? Ну да, то есть у нас нет такого понятия, как госадвокат, да? Имеется понятие адвокат по соглашению, то есть адвокат, который заключил соглашение с родственниками либо с третьими лицами в интересах подзащитного, и адвокат по назначению, который назначает следователь, то есть там из числа дежурных адвокатов. Но насколько я знаю, насколько я располагаю информацией, у него сейчас в качестве защитника адвокат Синеглазова. Хочу А сказать, вы знакомы с ней? Нет, лично не знаком, но я знаю, что она была также адвокатом у господина Кашука, когда я заключил с ним соглашение, с родственниками соглашение, попытался и прошел к нему в СИЗО, Он пояснил, что он уже взаимодействует со следователями ФСБ, и кроме адвоката по назначению Синеглазовой, ему никого не надо. 12 марта, если я не ошибаюсь, задержали внештатного корреспондента «Радио Свобода». Что сейчас Есипенко инкриминирует и как вы оцениваете перспективы данного дела? Ну, на самом деле, так как я не смог с ним поговорить, да, я не думаю, что будет этично и правильно комментировать именно само уголовное дело. Я о том, что ему вменяют, инкриминируют, чего его подозревают, знаю так же, как и вы, из видео, которое представили сотрудники ФСБ, и из пресс-релизов. На самом деле, для меня, просто как для человека, весьма странно, что корреспондент Крым Реалии, который работал в Крыму, возил в машине гранату. Это как бы понимание. То есть я вместе с вами удивляюсь и высказываю в отношении этого большие сомнения. Но только как человек. Как защитник и адвокат я не могу комментировать уголовное дело, пока я в него не вступил. По поводу того, что произошло в следственном изоляторе, я и мой коллега Эмиль Курбетдинов, мы будем готовить процессуальные документы и, конечно же, реагировать. Мы не оставим столь вопиющие нарушения прав, как Есипенко и, собственно, прав адвоката без внимания и без, так скажем, должного продолжения. Спасибо вам большое. Это был адвокат Алексей Лазин с нами на прямой связи из временно оккупированного полуострова. Вчера президент Украины Владимир Зеленский назвал российский референдум в Крыму в 2014 году фейковым и заверил, что власти Украины сегодня прилагают все усилия для возвращения контроля над временно оккупированным полуостровом Крым и освобождения всех политических заключенных. Давайте послушаем его цитату. 7 років тому Росія влаштувала фейковий референдум в Криму. Україна вперше після незаконної анексії підготувала стратегію деокупації і реінтеграції півострова. Ми об'єднуємо світ на базі Кримської платформи, щоб повернути Україні українське. Великобритания также не признает результаты так называемого крымского референдума. Об этом на своей странице Twitter написала посол Великобритании в Украине Мелінда Сімонс. 7 років тому Росія провела фіктивний референдум, намагаючись узаконити свій незаконний контроль над Кримом. Британія ніколи не визнає цієї кричущої неповаги до українських і міжнародних норм. Наше послання залишається чітким. Росія має повернути Крим Україні. Госсекретарь США Энтони Блинкен в 7-ю годовщину оккупации полуострова призвал Россию вернуть Украине контроль над оккупированным полуостровом. Об этом он написал на своей странице Twitter. Вот его сообщение.
Через 7 років після бутафорського референдуму захоплення Криму Росією досі є незаконним. США не визнають і ніколи не будуть визнавати незаконну окупацію Криму Росією. Крим – це Україна. Ми закликаємо Росію негайно припинити окупацію Криму, звільнити українських всіх політв'язнів, яких вона незаконно утримує, і повернути Україні повний контроль над півостровом. Вы знаете, недавно, спустя 7 лет оккупации полуострова, наконец-то РНБО утвердила стратегию по деоккупации и реинтеграции полуострова. И министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба вчера сообщил, что эта стратегия будет состоять из 2 блоков. Что именно? Давайте послушаем. Цей план заходів складатиметься з 2 блоків. Перший – це внутрішня політика, і друге – це те, що треба зробити у зовнішній політиці. І за міжнародний аспект буде відповідати Міністерство закордонних справ. Богдан Бондаренко, медіатор Національної асоціації медіаторів в Україні, політичний експерт, фахівець з конституційного права, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітаю вас, салям алейкум. Пані Гульсум, доброго дня. 7 лет с момента оккупации Крыма. Вчера было 7 лет с момента проведения так называемого референдума в Крыму. Чего добилась Украина сегодня в направлении деоккупации полуострова? Можем ли мы посчитать достижения Украины? Хороше запитання. Я перепрошую за таку Вы так тривалу паузу. вздохнули? Тяжело. Я почав просто думати, розумієте, складність, мені здається, складність цього процесу полягає в тому, що в тих умовах, які ми опинилися з самого початку у 2014 році, десь об'єктивно, десь суб'єктивно, і з тим, що зараз, скажімо, поле для маневру, яке є на сьогодні, воно є досить обмеженим. Воно що і в 19-му, 18-му, 17-му, і зараз воно досить обмежене. А питання, коли ми на 7-му, по суті, році говоримо про те, що ми затвердили стратегію, яка лише далі в подальшому буде мати якісь блоки. Тут стратегія, наскільки я пам'ятаю, частина цього документа мала бути публічною. Да, но пока еще не опубликовали. Але її ще немає. Так, тому оцінювати її змістовно досить складно. Якщо ми говоримо про те, що ми робимо оперативно, в межах вже, так, скажімо так, реакції на затримання або українців, або кримських татар на території Криму і допомоги, які ми надаємо, десь держава, скажімо, щось робить, але в основному це все одно, мені здається, інститути громадянського суспільства. Питання обмінів, які ми досягли свого часу, це теж, в принципі, включення було держави. Я до чого веду? Що держава має мало на сьогоднішній день важелів впливу для того, щоб повернути окупований півострів. З іншої сторони, якщо ми говоримо про те, що ми готуємося до чогось масштабного, що теоретично колись може відбутися, і ми проводимо для цього дії, то теж насправді небагато. Ключове, що сьогоднішній все-таки річниці, або, не знаю, роковині, можна навіть сказати, ми маємо для себе відмітити, що, по-перше, не було жодного референдуму. Тобто те, що відбувалося в Російській Федерації, немає, що робилося Російською Федерацією на території окупованого півострова, не може мати нічого схожого з словосполученням, терміном, який є референдум. Чому? Справа не в міжнародних принципах, не в правилах, не в тому, як воно було прозоро чи не прозоро проведено. Автомати там було 2 автомати, 10 автоматів. Використовуємо російський наратив «зелені чоловічки» чи без нього. Це не має жодного значення. Значення має лише 2 обставини. Перша обставина полягає в тому, що зміна території України може затверджуватись, наголошу, тобто не перше проводитися, а затверджуватись, лише національним референдумом. Національного референдуму жодного не було. Відповідно, нічого немає, рішення Конституційного суду у нас є. Друге, що вони намагалися це легітимізувати, начебто правом кримського народу на самовизначення. Жодного кримського народу не існує. Є кримські татари, корінний народ, є українці, є росіяни, які проживали на території цього півострова. Ніякий кримський народ, який в теорії не існує і в практиці так само, не реалізовував жодне право на самовизначення шляхом референдуму чи будь-якого іншого шляху. Тому те, що зараз ми маємо для себе чітко відфіксувати і, власне, продовжувати говорити про це в міжнародній площині і в українській, те, що жодного референдуму не було, ніякого кримського народу не існує. А далі, закріплювали вони у себе в Конституції, як вони що робили, нас це абсолютно не хвилює.
І другий крок після того, як ми з цим власне визначилися і продовжуємо це активно комунікувати, ми розробляємо дійсно стратегію, яка під різні сценарії розвитку подій буде визначати той оптимальний, той найкращий для нас сценарій, коли ми повертаємо окуповану територію. Ну и плюс ко всему прочему, Украина работает в направлении ужесточения санкций в отношении России и еще большего утяжеления содержания Крыма для Кремля. Насколько мы были успешны в этом вопросе за последние 7 лет? Не особливо, насправді. Ну, з однієї сторони, ми розуміємо, що санкції самі по собі, це певні дискримінаційні обмеження, які, будемо відверті, вони застосовуються країною тоді, коли їй вигідно. А далі вже під приводом будь-яким, тобто будь-то війна в Донецькій, Луганській області, окупація Криму, вбивство певного журналіста або якісь інші обставини, вони часто знаходяться як приводи. Що може в цьому плані знайти Україна, що вона може зробити? Ми досить, насправді, мені здається, за 7 років багато часу виділили для того, щоб пояснювати країнам, що давайте, окей, дивіться, ви можете застосувати санкції, ця проблема є кричущою, ця проблема є не тільки нашою, тому застосовуйте їх. До деяких санкцій вдалося Російській Федерації адаптуватися. Друге питання пов'язане з тим, що ми насправді не сильно знайшли заміни деяким, скажімо, там ринкам збуту тощо для європейських компаній, які з самого початку в 2014 році застосовували санкції для РФ. Тобто ми пояснили, що нам треба ця допомога, але навіть на свої інтереси національні ми не представили якогось там замінника російського ринку. Я розумію, що це неможливо в тих масштабах, але принаймні частково. А третя позиція полягає в тому, що, розумієте, санкції в цьому плані, які ми не говорили як елемент для того, щоб повернути півострів, тобто як санкції, як такий механізм, який буде настільки жорстким для Російської Федерації, що буде змушена вона повернути півострів просто через вплив цих негативних обставин, на сьогоднішній день просто не придумали. Ви розумієте, що які б там не були негативні санкції, якщо б їх навіть застосували, наддраконівські, супердраконівські, вони в сьогоднішній конфігурації, в тому, що Володимир Путін присутній в Кремлі, і тому, що російський режим є таким, як є, вони просто не можуть собі цього дозволити. Тому, відповідно, ми чекаємо ось цього пресловутого моменту, який називається «Коли Росія розвалиться». Давайте подключим сейчас к нашому ефіру Олену Сотник, народного депутата України 8-го скликання. Вона зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пані Олено, вітаю вас, селям алейкум. Витаю, доброго вечера. Да, мы сейчас обсуждаем 7-ю годовщину оккупации полуострова. Как вы думаете, был ли шанс у Украины на то время удержать Крым? И что, по-вашему, не так сделало мировое сообщество на то время, куда смотрели международные институции, или же действительно не было каких-либо шансов удержать Крым и противостоять агрессии России в 2014-м? Я думаю, що тут достатньо серйозне і складне питання, воно комплексне. І спрацювало багато факторів. Звичайно, що ні ви, ні я не володіємо всім обсягом інформації, і ми можемо тільки судити з того, що ми знаємо і розуміємо. Очевидно, що перш за все зіграло свою роль певним чином цей момент неочікуваності, тобто раптовості ситуації і того, що на той момент в державі фактично вже Янукович втік, а була перехідний період, була перехідна історія з наступними виборами і так далі, і так далі. Тобто інституції були явно ослаблені, і, звичайно, це теж серйозно вплинуло на реакцію недостатньо оперативно, недостатньо зв'язку з боку України. Якщо говорити про зовнішній світ, то я думаю, що перш за все не до кінця взагалі були оцінені ризики з перші години, перші дні, коли з'явилися так звані зелені чоловічки на території півострова, і просто-напросто міжнародні партнери, вони не знали ні що робити, не були готові щось робити. І якщо там когось звинувачувати, то напевно в першу чергу треба
говорити про те, що ми самі мали б бути готові до будь-яких сценаріїв, тому що Російська Федерація ще з моменту і Харківських угод, і в принципі ведення переговорів в форматі ультиматумів вже тоді показувала своє ставлення до України і взагалі свою умовно повагу до територіальної цілісності, і те, що вона претендує на якісь речі, які точно не випливають з незалежності і суверенності України. Тому однозначно не було належної реакції не з нашого боку, не з боку світового співтовариства. Звичайно, що сценарій такий, якщо Україною і прораховувався, то однозначно не був розцінений як серйозний і реалістичний. Тому вже на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо, але я б тут оцінювала ситуацію станом на зараз. Ми ще рік тому говорили дуже багато про те, що Крим зник з порядку денного світового, але я б все ж таки сьогодні була б в цьому сенсі більш позитивною. Мені здається, що принаймні з боку МЗС зараз здійснюється достатньо велика кількість зусиль для того, щоб все ж таки питання Криму, деокупації Криму повернути в загальну міжнародну адженду. І ідея того, це дуже символічна ідея до 30-річчя незалежності України про створення Кримської платформи. І більше того, реакція на створення Кримської платформи з боку Російської Федерації офіційного Кремля свідчить про те, що це абсолютно правильна ініціатива, нею треба рухатися, і наші міжнародні партнери мають активно нас в цій ініціативі підтримати. А как вы думаете, отыграет ли свою практическую роль Крымская платформа, или же это будет просто такой информационный шум вокруг Крыма? Дуже багато залежить від того, що буде закладено в ідеї і принципи цієї Кримської платформи. Якщо ми одразу її представимо як просто платформу для діалогу, то я з вами погоджуюся, це може просто перетворитися, на платформу розмов, навіть можливо менш впливову, ніж мінські групи, і які насправді ні на що, крім якихось заяв раз на рік не перетворяться. Але якщо створити цю платформу в межах все ж таки вироблення певних рішень, і після цього ці рішення з боку учасників цієї платформи будуть імплементовані на рівні їх держав або, наприклад, того ж Європейського Союзу, у вигляді санкцій, у вигляді додаткових реакцій, у вигляді притягнення до відповідальності тих, хто сприяє порушенню, наприклад, прав людини на території Криму, або хто сприяє окупаційному режиму і так далі, і так далі. Тобто, якщо це буде платформа для вироблення спільної міжнародної політики всіма партнерами, то тоді у цієї платформи є всі шанси стати впливовою точкою і стартом все ж таки до нехай складної, але боротьби за деокупацію, і повернення Криму до складу України. Дякую дуже, пані Олена. Чухсагулнас Олена Сотник, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Министр обороны Украины Андрей Таран во время своего официального визита в Японию провел переговоры с государственным министром иностранных дел Японии, во время которого пригласил официальный Токио присоединиться к Крымской платформе. Об этом сообщает пресс-служба Министерства обороны. Вот что там говорят. Оскільки Україна та Японія мають схожі геополітичні проблеми, то для обох держав є нагальним питання територіальної цілісності і непорушності міжнародно визнаних кордонів. Ми пропонуємо активізувати взаємодію для гарантування національних інтересів та безпеки двох держав. Це надасть нового імпульсу двосторонньому політичному та військово-політичному співробітництву України та Японії. Пане Богдане, у Японии есть с Россией территориальный спор, а точнее Курильские острова оккупированы до сих пор со стороны России уже, если не ошибаюсь, с 1946 года. Следовательно, можем ли мы говорить, что Япония, прекрасно зная и понимая, что такое Россия, при этом имея с ней территориальный спор, будет душой и телом включаться в процессы деоккупации Крыма, и насколько важно участие Японии в Крымской платформе?
Японія дійсно дуже тривала історія, і за останні роки багато хто з аналітиків очікував того, що вдасться попередньому прем'єр-міністру Японії домовитися з Путіним за Куріли, тобто в тому вигляді, що все-таки повернути їх під повний суверенітет Японії, але цього не вдалося. Чи будемо очікувати того, що інша іноземна держава, яка навіть і розуміє, як ви кажете, і душою, і тілом, та і свідомістю саму проблему буде включатися в проблеми іншої держави і намагатися там ледь не вирішити її за нас, то ні, не буде. Чи буде підтримувати? Ну, ймовірність є. Я, на жаль, не сильно добре володію з сьогоднішнім матеріалом, яким відносини Японії і Російської Федерації станом на зараз. Те, що наш, власне, посол України в Японії, пан Корсунський, організував цю зустріч з міністром оборони, що це, за його словами, насправді, наскільки я пам'ятаю, це перший взагалі контакт такого рівня на тому вигляді в плані закордонного візиту нашого міністра оборони тощо, то це позитивно. Але для нас маємо все одно ключову відповідь на питання: добре, якщо не вони приєднаються, що буде за свою суттю Кримської платформи? Тобто, чи це майданчик для того, щоб країни між собою обговорювали проблему Криму? Якщо майданчик має на меті не дозволяти забути про цю проблему і не пустити все на самотьок, і не залишити так, як на сьогоднішній день ситуація є, це одне із завдань, яке, в принципі, може бути виконано. Якщо ми будемо покладати на Кримську платформу якісь надії, які завідомо є нереальними, ну, тобто, із серії, що всі зберуться в одному місці і скажуть, що якщо Російська Федерація не віддасть завтра Крим, то значить, там, я не знаю, як то утрувати це питання, але тоді вона буде виключена повністю з усіх там економічних відносин з тими сусідами, які всіма іншими країнами, які включені до Кримської платформи. Ну, навряд чи це відбудеться, да, і очікувати від цього, від Кримської платформи, такого, ну, навряд треба. А что тогда нужно ожидать? Ну вот каких практических шагов нужно ожидать и чем поможет Крымская платформа? Ну, перший пункт, я сказав, що те, що якщо вона буде створена, власне, в тому вигляді, якому планується в Офісі президента, що не дозволятиме зробити вигляд, ну, робити в Російській Федерації надалі вигляд, що ось по Донецьку-Луганську ми будемо розмовляти, ну, тому що там і то так збоку, і то як гарант, а Крим взагалі питання закрите. Да. Щоб оце от конструкція «закритий Крим» як питання, та, вона не була абсолютно простою для Російської Федерації. Щоб вони не могли собі дозволити сказати: ні, слухайте, взагалі це питання яким чином не обговорюється, і в міжнародному якомусь дискурсі це питання не вспливає, тому і ви забудьте. Так? Щоб із цього не було, ну, сам факт її створення, залучення до цього різних міжнародних суб'єктів, це може бути хорошою ідеєю. Друге питання пов'язане з тим, що все одно, яка б не була створена платформа, ми розуміємо, що багато чого буде залежати від вектору і від тої політики, яка напрацює для себе адміністрація Сполучених Штатів вже нового президента. Тобто, якщо у них буде якась логіка пов'язана з тим, що вони будуть активніше протидіяти Російській Федерації, шукатимуть нові якісь варіанти того, де з ними, скажімо так, вступати в конфлікти, по суті, то один із таких варіантів ми можемо запропонувати – це Крим, будь ласка, підтримуйте нас тут. Якщо б говорити про якісь практичні особливо наслідки, треба розуміти, що ситуація, яка є на сьогодні, вона не передбачає того, що в міжнародному, скажімо так, дипломатичному векторі можна швидко вирішити за допомогою створення якогось майданчика, вирішити питання повернення Криму під український суверенітет. Тобто справа ж не в цьому. Там ми розуміємо, що Російська Федерація до цього не долучиться і не сяде за стіл переговорів, бо обговорювати, ну, наскільки там от було незаконне приєднання Криму. Вони цього робити не будуть. Я, власне, колись говорив про це, можливо, в ефірі вашого телеканалу, що якщо ми говоримо про якісь практичні засоби, то цікавий варіант був би наступний, що так чи інакше більшість країн, та, ну, якщо не враховувати Китай останнім часом, то все одно забороняють своїм компаніям проводити економічну діяльність на території півострова. Але так само ми знаємо, що за 7 років були випадки, коли ці компанії, навіть європейські, так чи інакше працювали в Криму. Так, ну, чудовий приклад, коли вони, здається, в Ростов та турбіни направляли, а де-факто вони опинилися в Криму. Тому, якщо ми говоримо про це і створення якогось майданчика, то, можливо, це буде майданчик, який дозволить випрацювати механізм для всіх країн, які спільно вже підтверджують те, що їхні компанії не можуть працювати на території півострову. Якщо буде виявлятися інформація, в межах цього майданчику буде створений механізм, який дозволятиме швидше зупиняти цю незаконну діяльність, а можливо навіть притягати до відповідальності по національному законодавству тих, хто хоче. Тобто, щоб був створений певний алгоритм. І його можна створити дійсно на цьому майданчику. І це дійсно буде практичний механізм. Чи розглядається цей варіант в принципі? Чи можливий він на рівні попередніх переговорів, консультацій з країнами, які заявляють про свою готовність прийняти участь? Я не знаю. Але як практичний варіант, ось, будь ласка, в принципі, як ідея
це можливо. Тому зараз, мені здається, я не чув, на жаль, таких відповідей на питання, в чому буде швидкий ефект від Кримської платформи. І я розумію, чому я навіть не чув ці відповіді на ці питання. Тому що їх насправді не існує до кінця. Тобто сьогоднішня ситуація, вона є, на жаль, такою, що якусь швидку опцію, швидку перемогу за рахунок просто створення платформи не дати неможливо. Многие политики, эксперты говорят, что в рамках крымской платформы нужно обязательно обсуждать насущные вопросы Крыма, в частности, вопрос дефицита воды на оккупированном полуострове. Там действительно сохраняется критическая ситуация. Вот сегодня появилось такое сообщение, что в Белогорском и Тайганском водохранилищах осталось слишком мало воды, чтобы она существенно повлияла на ситуацию с водоснабжением. Об этом сообщил крымский предприниматель, общественный деятель и владелец зоопарка Тайган Олег Зубков. Вот его цитата. Вы видите цитату Зубкова? Воды в Белогорском и Тайганском водохранилищах практически вообще нет. Практически мертвый остаток. В Белогорском водохранилище были где-то 2 или 2,5 миллиона кубометров, которые не могли спасти положение в Симферополе. Да и доставить их достаточно тяжело. Ну а вот оккупационные власти Крыма обвиняют Украину в водной блокаде, и там даже подготовили иск к Украине на 10-20 триллионов рублей. Это 137-274 миллиарда долларов по нынешнему курсу. Об этом недавно заявил председатель оккупационного парламента Крыма Ефим Фикс. Вот его цитата. Буквально на следующей неделе будем проводить мероприятия, связанные с подготовкой иска по водной блокаде, которую осуществляла Украина. Сейчас считаем ущерб. Это где-то, на наш взгляд, между 10 и 20 триллионами рублей. Должны выйти на эту цифру. Куда они будут подавать этот иск, и есть ли какие-то перспективы, пане Богдане? Знаєте, коли я чую від представників або окупаційних адміністрацій, або російських силових відомств терміни із серії «мероприятия», мені не вистачає перед цим слова «активне». І другого, що ми повинні вийти на цю цифру, ви ж все одно калькулятор свій маєте, так чи інакше вже порахували, скільки ви хочете, і те, що ви там калькуляції якісь точні проводите, вибачте, нікого не смішіть. Куди будуть подавати, я не знаю. Для нас чудова можливість обговорити знову питання на тому, що давайте, будь ласка, подавайте позови, ми обговоримо те, що окупаційна адміністрація має нести відповідальність держави-окупант за території, на якій на сьогоднішній день знаходиться під її окупацією. І ми знайдемо, якщо ця площадка буде не в Басманський суд, а якщо вони в ЄСПЛ подадуть, і там ЄСПЛ вирішить про прийнятність цієї заяви проти України і будуть її розглядати, то у нас буде можливість встановити, власне, цей факт на цьому рівні. Я не знаю, куди вони хочуть це подавати, але треба розуміти, що це їхня відповідальність, в першу чергу відповідальність Російської Федерації. Ми навіть не говоримо про те, що така сама відповідальність була б за території, які на сьогоднішній день не підконтрольні уряду в Донецькій і Луганській області. А тут ще й навіть вони формально, навіть для себе, по своїм квазіпроцедурам приєднали. Тобто вони не заперечують того, що вони є на сьогоднішній день країною, яка здійснює фактичне адміністрування керівництво цієї території. Просто вони заперечують те, що вони є окупантом, але ми можемо, власне, дуже чітко з боку знову-таки наших процедур визначити те, що жодного кримського народу не існує, жодного референдуму не було, тому, власне, ви незаконно здійснюєте контроль над цією територією. Куди будуть подавати? Там ми будемо обговорювати, якщо це знову-таки не Басманський суд, або там не суд этого Северного окружного военно-окружного Ростовського суда. Да, дякую. Да, власне, якщо не він. Тобто там ми, звісно, обговорювати це не будемо. З огляду на це, якраз, окей, добре, питань немає. З точки зору того, що сьогоднішній день критична ситуація з водою, з точки зору людської, з точки зору, власне, просто як людини, мені прикро, що так відбувається. Але з точки зору громадянина України, я розумію, чому так відбувається. Дякую дуже, пане Богдане. Чохсагул нас. Богдан Бондаренко був з нами на прямому зв'язку, політичний експерт, фахівець з конституційного права. А зараз к нам присоединяється Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач. Пане Олександре, вітаю вас, селям алейкум.
Добрый вечер. Добрый вечер. Харьковские соглашения хотим с вами обсудить подробнее, учитывая, что сегодня украинские чиновники и депутаты, которые участвовали в подготовке Харьковских соглашений 2010 года о размещении Черноморского флота России в Крыму, могут быть привлечены к уголовной ответственности. Об этом заявил министр юстиции Украины Денис Малюска. Вот его цитата, давайте его послушаем. Ключове, що в заяві прозвучало і, власне, в дорученні РНБО, що слід перевірити дії посадових осіб взагалі. Тобто не тільки депутатів, а й тих, хто готував харківські угоди, візував їх, погоджував. Це питання службовців виконавчої влади, Кабміну, а також адміністрації президента того часу. Це, мені здається, реальніше залучення до відповідальності, в тому числі і до кримінальної, ніж народних депутатів. В Верховной Раде Украины зарегистрировали проект закона о денонсировании Харьковских соглашений. По данным сайта парламента, документ зарегистрировали 12 марта, а 16 марта его предоставили на ознакомление. Законопроект инициировали двое народных депутатов фракции «Слуга народа». Угоду між Україною і Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України підписано 21 квітня 2010 року в місті Харкові і ратифіковано Верховною Радою України 27 квітня 2010 денонсувати. Есть ли реальный механизм привлечь к ответственности тех народных депутатов, которые голосовали в 2010 году за ратификацию Харьковских соглашений и при этом не нарушать Конституцию Украины? В действительности можно сказать, что сами по себе те решения, которые принимаются относительно принятых в то время соглашений, они, хочу отметить сразу, правильные и очень выверенные. Относительно уголовной ответственности, на мой взгляд, это достаточно мы заходим далеко наперед. Да? На сегодняшний день нужно для начала довести саму денонсацию до фактического завершения. Поскольку именно такой шаг позволит нам решить, скажем так, несколько, по крайней мере, информационно-политических задач, в том числе и связанных с тем, что пребывание Черноморского флота Российской Федерации на территории полуострова Крым с того периода по 2014 год, непосредственно когда произошла оккупация полуострова, она являлась фактически незаконной. И уже непосредственно после этого отталкиваться на уровне международного законодательства, на уровне международном, относительно того, что в принципе как таковое это пребывание можно расценивать как своего рода присутствие иностранного контингента на территории государства без непосредственно права, предоставленного этим государством. На то время, в 2010 году, пребывание Черноморского флота в Крыму в Украине не воспринималось как угроза национальной и территориальной целостности. Просто свято верили так называемому русскому братскому народу, или что это было? Я думаю, я не открою какой-то секрет о том, что в Украине всегда присутствовало два лагеря. Один, который отстаивал исключительно пророссийские взгляды и продолжает их отстаивать даже на сегодняшний день при явном вторжении Российской Федерации на территорию Украины и оккупации наших территорий. И тот лагерь, который отстаивал исключительно проукраинские позиции и интересы Украины как целостной страны и украинского народа. И непосредственно Черноморский флот на территории полуострова Крым — это никогда не было размещение каких-либо сил и средств иностранного государства в интересах Украины, а как раз наоборот. Как воспринималось каждый, опять же, из противоборствующих, условно так, политических лагерей на тот момент воспринимал это по-своему. Опять же, пророссийски настроенные, та же самая партия регионов и так далее, эти силы, безусловно, воспринимали в свою пользу присутствие. Своего рода даже, знаете, я бы как это назвал,
Они рассчитывали в какой-то степени на присутствие российских войск на территории Украины исключительно в своих корыстных целях с перспективой на некое будущее, поскольку на тот момент горечь поражения в ходе помаранчевой революции, да, она не давала покоя этому лагерю спокойно спать. И каждый последующий избирательный процесс, каждый последующий выбор, они вспоминали ту ситуацию, которая имела место быть. К тому же не забываем еще инцидент, когда Российская Федерация самовольно в начале 2000-х годов пыталась проложить на территорию полуострова Крым, скажем так, дорогу. Да? Этот инцидент должен о многом был сказать еще на тот момент, что от России ничего хорошего ожидать не стоит. Если бы ситуация зашла бы в более такой вот эскалационный, какую-то более эскалационную фазу, то не исключено, что силы и средства Черноморского флота были бы использованы еще тогда, 20 лет назад, непосредственно против Украины. Как вы думаете, почему сейчас именно взялись за Харьковские соглашения? Вы знаете, вопрос достаточно интересный, поскольку есть множество довольно-таки сомнительных соглашений, договоренностей, которые имели место за вот весь этот период, за весь период современной независимости Украины непосредственно с Российской Федерацией. Ну, опять же, можем и газовые контракты вспомнить и так далее, и так далее. То есть сомнительных документов много. И Харьковский, возможно, это один из тех этапов, которые, необходимо было уже начинать реализовывать и 5 лет назад, 4 года назад, 3 года назад, намного раньше. Но ситуация складывается так, что в нынешних условиях актуализация вопроса Крыма, возвращение актуализации к вопросу об оккупации Крыма Российской Федерации в контексте именно присутствия всего этого времени на территории полуострова, де-факто незаконного присутствия, да, контингента иностранного государства будет звучать как нельзя лучше и актуально именно в нынешних политических реалиях. Ну и возможности, на мой взгляд, на сегодняшний день для того, чтобы провести денонсацию данных договоренностей, на мой взгляд, наибольшие сейчас и возможности по этому, и время самое подходящее. Ну, давайте подробнее узнаем у одного из авторов этого законопроекта, народного депутата Александра Лисючака, который сейчас с нами на прямой связи, член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, фракція «Слуга народу». Пане Олександре, вітаю вас, селям алейкум. Доброго вечера. Расскажите, пожалуйста, подробнее, что включает в себя ваш законопроект о денонсации Харьковских соглашений. Власне, питання стоїть про розірвання договору по так званого Харківських угод, оскільки на сьогоднішній день ми маємо та проблему анексії Криму Російською Федерацією, і в той же час ми маємо угоди, які дозволяють Російській Федерації розміщувати і мати присутність своїх військових баз на території українського Криму до 27-го року. У мене справді виникає питання, чому там 2, 3, 4 роки до цього це питання не піднімалося, оскільки фактично російська сторона може інтерпретувати угоди як законне перебування російського флоту, російських військових на території підконтрольній Україні, території Криму і територіальних водах України. Тому, власне, ми з колегою подали даний законопроект, який має на меті розірвати ці угоди і звертатися, в тому числі в міжнародні інстанції, стосовно незаконного перебування російського Чорноморського флоту, російських військових на території Криму, на території України. Когда примерно ваш законопроект может выйти в зал парламента? Как вы оцениваете перспективы его принятия или не принятия?
Власне, до вчорашнього дня, до заходу в законопроект 2194, ми мали надію, що це відбудеться найближчим часом, зокрема на наступному пленарному тижні, але з огляду на ті дії, які сьогодні чинить опозиція, маю такі застереження, що це трішки відтермінується у часі, тому що питання надуманих якихось застережень до законопроекту 2194 унеможливлюють найближчим часом внести законопроект про денонсацію в парламент. Але знову ж таки, я сподіваюся, що, наприклад, на мою думку, політична сила, яка позиціонує себе як проукраїнська партія «Батьківщина», не буде стримувати цей процес своїми правками до законопроекту про передачу земельних господарського призначення в громади, і ми найближчим часом дійдемо до законопроекту по денонсації, який він ще має пройти комітет. Предположим, что законопроект в Верховной Раде Украины приняли. Что дальше? Что с этим делать? Далі ми будемо звертатися, знову ж таки, поміж тими зверненнями міжнародні інстанції, Організації Об'єднаних Націй, судові міжнародні інстанції про анексію Криму і так само про перебування на території анексованого, але скажімо, українського Криму, української території, військових іншої країни, які не мають ніяких юридичних підстав там перебувати. Скажите, і далі боротьба дипломатичних наших депредставництв, дипломатичного корпусу по відшкодуванню збитків і по змушувати Російську Федерацію покинути територію України за допомогою наших міжнародних партнерів, за допомогою міжнародного права. РНБО сейчас поручила Службе безопасности Украины проверить на госизмену тех народных депутатов, а их 236, которые тогда проголосовали за ратификацию этих Харьковских соглашений. Но вчера спикер парламента Разумков сказал, что из-за индемнитета их привлечь к ответственности будет нельзя. Тогда в чем смысл? Или же все же есть реальные механизмы, чтобы привлечь к ответственности этих народных депутатов и при этом не нарушить Конституцию Украины? Я думаю, це питання має детально обговорюватися, але перш за все Служба безпеки України, я думаю, в ході розслідування визначить тих осіб, які готували ці харківські угоди, так званий пакт Януковича-Медведєва, аби зрозуміти, звідки виникла ця ідея, яким чином особи зацікавлені в даному пакті, в даних угодах впливали на народних депутатів, ті, хто готували ці угоди, за чиєю вказівкою вони готувалися, і чому саме такий текст був. І ми отримаємо звіт Служби безпеки України, а далі, відповідно, буде оцінена робота і прийняті ті міри, які не будуть порушувати Конституцію України. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Алексійчук був з нами на прямому зв'язку. Народный депутат Украины, фракция «Слуга народу». А на востоке Украины продолжается обострение. И вчера спикер трехсторонней контактной группы в Минске Алексей Арестович заявил о том, что план Франции и Германии по урегулированию ситуации на Донбассе на уровне нормандского формата не уникальный по содержанию, но он уже готов. Вот его цитата. Цей план – це ніщо інше, як спроба прив'язати до календаря конкретні дії для виконання угод, досягнутих в нормандському і мінському форматах. Тільки ця пропозиція вже французької та німецької сторін, з невеликими правками з нашого боку. З ініціативи Франції та Німеччини були представлені так звані кластери перемир'я. Вони не сильно відрізняються і є розвитком всіх тих домовленостей, які були раніше досягнуті в межах нормандського і мінського форматів. Там нічого принципового нового немає і тим більше немає перетину червоних ліній. Пане Александр, у вас есть понимание, что это за план? Мы его видели, мы его слышали или это что-то новое?
Ну, по крайней мере, на сегодняшний день большая часть тех планов, которые существуют вообще в принципе по Донбассу, мы и не можем их видеть досконально. Это не та информация, которая сливается в открытые источники, и любой желающий имеет к ним доступ. Тем более, если они согласовывались на столь высоком уровне. Что я вижу в данной ситуации и что можно в принципе ожидать вообще как от Германии и Франции, как от партнеров Украины в данном переговорном процессе, это соблюдение, на мой взгляд, абсолютно всех требований по Минским соглашениям, в том числе, опять же, и по таким достаточно сложным вопросам, как вывод российского контингента с оккупированной части Донбасса и восстановление контроля над границей непосредственно Украиной, и впоследствии уже оговоренные, опять же, в течение длительных переговоров оговоренные выборы местные, которые будут проводиться уже на освобожденной территории. И все это я не исключаю, что достаточно прагматичные немецкие политики, французы действительно попытались привязать непосредственно к каким-то срокам, каким-то датам. Но, на мой взгляд, это не возымеет существенного успеха, поскольку Российская Федерация уже давным-давно показала, что это не та страна, с которой можно разговаривать исключительно цивилизованным политическим языком. Это страна, которая в настоящее время все же продолжает придерживаться своих реваншистских амбиций, и для нее решение вопросов по Донбассу сохраняет достаточно высокий приоритет именно решение исключительно на ее условиях. Увы, но это так. Ну а как быть тогда, если такая патовая ситуация, когда Россия настаивает на своем, Украина настаивает по праву на своем? Есть ли какой-то выход, есть ли какая-то панацея? На это просто нужно смотреть, на эту ситуацию широко открытыми глазами, да? Не через розовые очки или выстраивая хрустальные замки. Мы должны прекрасно понимать, что Российская Федерация от всех тех метастаз русского мира, которые она успела наплодить за время своего существования, именно существования как такого образования, как Российская Федерация, опять же. Я имею в виду в данном случае Приднестровье, я имею в виду Абхазию, Южную Осетию. Она не откажется от этих своих метастаз просто так, до тех пор, пока они не станут действительно обременительными для нее и для ее существования, для существования ее режима, для существования ее элит. То есть фактически Украина должна вместе со своими западными партнерами придерживаться политики жесткого давления на Россию, как экономического, так и политического, ограничения санкций и регулярный прессинг на всех международных площадках, которые только доступны. Это именно тот путь, который может со временем вынудить Россию уйти с Донбасса. Давайте обсудим еще Соединенные Штаты Америки. На следующей неделе США объявят санкции, связанные с вмешательством в выборы США. Отмечается, что официальные лица не разглашают никаких подробностей, связанных с ожидаемыми санкциями, за исключением того, что они будут нацелены на ряд стран, включая Россию, Китай и Иран. Американская разведка же обнародовала тем временем информацию, что Россия и Иран влияли на выборы США, а Китай решил не вмешиваться. Какие будут санкции? Есть у меня ожидание, конечно, что в первую очередь под санкции должны будут попасть действующие лица Российской Федерации, которые замешаны в распространении дезинформации. Это, на мой взгляд, должны быть медийные информационные площадки, пропагандистские ресурсы,
а также непосредственно кураторы тех групп, которые осуществляют хакерские атаки и так далее. Мы прекрасно знаем, что один из таких персонажей — это Евгений Пригожин, которому приписывается непосредственно курирование фабрикой троллей, Повар. и который непосредственно курирует подобного рода спецоперации не только на территории США, хочу заметить, поскольку в конторе Евгения Пригожина в том числе и были отданы проекты по реализации дестабилизации Африки в ходе избирательного процесса, который происходил в этом континенте на протяжении последних нескольких лет. То есть это достаточно жирные были по финансированию проекты, которыми он курировал и так далее. Но он на сегодняшний день, как известно, находится под санкциями. Помимо всего прочего, есть и другие действующие лица, которые имеют отношение к подобного рода деятельности России, которая не является чем-то экстраординарным, поскольку Россия, она, не имея возможности добиваться каких-то серьезных успехов на международной политической арене, всегда прибегала вот к подобного рода информационным кампаниям. Со временем, по мере развития непосредственно интернет-технологий, она поставила их на, скажем так, свое служение. Поэтому будем ждать. Безусловно, это достаточно закрытая информация, ее не будут предварительно, как и было сказано, раскрывать, но можем ожидать. Я бы хотел бы, например, увидеть определенные санкционные действия против руководящего состава лаборатории Касперского, да, против ряда компаний, против такого серого кардинала российских поисковых технологий, как Игорь Ашманов. Ну, это мои личные предположения, конечно. Что будет на самом деле, покажет время. Спасибо вам большое. Дуже дякую, пане Олександре. Олександр Коваленко був з нами на прямому зв'язку. Військовий політичний оглядач Одесса. Я напомню, что американская разведка недавно обнародовала информацию, что Россия и Иран влияли на выборы США, а Китай решил не вмешиваться. В частности, сообщается, что президент России Путин уполномочил свои разведывательные службы распространять дезинформацию о президенте США, чтобы повысить шансы победы Дональда Трампа на выборах. Сообщалось, что Путин контролировал деятельность украинского нардепа Андрея Деркача, который сыграл большую роль в деятельности России по влиянию на выборы. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сегодня прокомментировал результаты этого расследования об иностранном вмешательстве в выборы президента Соединенных Штатов Америки. И вот что он сказал. Розвідувальне співтовариство США не знайшло жодних ознак причетності українського уряду до підривних заходів проти США. Втручання здійснювала Росія, яка також прагнула зменшити підтримку України з боку США. Чергове гучне фіаско Росії. А президент США Джо Байден считает российского лидера Владимира Путина убийцей. Он также заявил, что тот заплатит за вмешательство России в американские выборы. Вот его цитата. Він заплатить ціну. Ми довго розмовляли. Я знаю його відносно добре. І розмова почалася з того, що я сказав. Я знаю вас, і ви знаєте мене. Якщо я встановлю, що це сталося, то будьте готові. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 2014-2019 роках, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Павло, вітаю вас, салям алейкум. Добрий вечір, салам алейкум. Вітаю АТР і всіх друзів АТР. Пане Павло, услышали сейчас цитату Джо Байдена. Что-то я не припоминаю, что до этого дипломаты США, президенты вели такую жесткую риторику. Это что-то новое? Ну, Джо Байден, він же не дипломат, він політик. І він, як президент США, може дозволити собі говорити від імені американського народу. І він завжди досить жорстко ставився до авторитарної і агресивної Росії. До речі, після того, як було перезавантажено Радянський Союз, він був один з тих, хто розумів російську загрозу в майбутньому. От він це передбачив, у нього була ця візія. І тому я вважаю, що він зараз буде досить послідовним. Він прекрасно розуміє, що у путінської Росії, у путінського режиму є геополітичний і, головне, ціннісний конфлікт з свободним миром. Тобто
з трансатлантичною спільнотою. І я вважаю, що реакція буде. Ви тільки що цитували результати, які нам запропонувала розвідувальна спільнота американська. І тут я вважаю, що дуже чіткий висновок. І висновок, до речі, дуже непростий для нас, для України. Оскільки американці кажуть, у вас діяли мережі російського впливу. Так, звичайно, зараз потрапили під санкції українські громадяни, які були з ними пов'язані. Питання в тому, як ми протидіяли цим мережам російського впливу. І це питання виникне в нашому, вже виникло, я думаю, що в нашому діалозі з Сполученими Штатами. А стосовно санкцій, те, що ви обговорювали, я все ж таки дуже сподіваюся, що санкції будуть стосуватися не тільки окремих, звичайно, злочинців, які займаються кіберзлочинністю з боку Росії. Я дуже сподіваюся, що будуть санкції хоча б часткові стосовно доступу до фінансових ринків, стосовно російського боргу, стосовно хоча б одного чи декількох російських олігархів. Не факт, що вони будуть одночасно одним пакетом, але от саме це я хотів би бачити, це обговорюється в Вашингтоні, але яким буде рішення Байдена, ми подивимось найближчим часом. А які санкції реально можуть подорвати економічну базу Росії? Я вважаю, що якщо ми кажемо про взагалі, так кажуть, знаєте, ядерно-санкційну зброю, якщо хочете, то це має бути, безумовно, нафтове ембарго, це має бути відключення Росії від банківських операцій, не тільки SWIFT, але, зокрема, SWIFT. От саме це ядерна санкційна зброя. От те, про що я кажу, це подальша заборона доступу Росії до первісних і вторинних ринків капіталу, це російський борг, це подальші санкції стосовно чутливих секторів. Це досить серйозно. І це вже працює не тільки в довгостроковій перспективі, це працює навіть в короткостроковій перспективі. Как вы думаете, все же Байден, учитывая его такую жесткую риторику, учитывая жесткую риторику представителей его администрации, готов будет ввести эти санкции? Или хотя бы может ли он имплементировать тот закон от 2017 года, который принял Конгресс США? Это санкции, которые оцениваются там в триллионы долларов против ближайшего окружения Путина. Вот есть такая готовность сегодня у Байдена? Или же он будет пытаться каким-то быть более гибким в этих вопросах? Я не думаю, що гнучким, пані Гульсум. Я скоріше думаю, що ставлення Байдена до Росії буде стратегічним. І я поясню. І я от хочу це пояснити. Те, що ви, напевно, не почуєте від Байдена, оскільки він все ж таки, як президент, має бути політкоректним. От коли я був міністром, це теж тягар бути політкоректним. Але я думаю, що американська адміністрація в процесі перегляду своєї політики щодо Росії все ж таки візьме курс на поступове перезавантаження путінського режиму, який насправді, як я кажу, є загрозою взагалі для всього демократичного світу. Для стабільності демократичних інституцій. І цей стратегічний погляд не означає, що одразу завтра чи післязавтра буде запроваджений весь пакет санкцій. Це буде тиск, який має бути результативним, а не те, що от одразу все пакетом, відповідно, Путін скаже, тепер ми остання російська фортеця, ми тримаємось, от бачите, як Захід на нас тисне. І от ця історія стосовно арешту фрілансера Радіо Свободу, яке ви теж, напевно, обговорюєте в вашому етері, це ж класична провокація. І зрозуміло, що вона спрямована не тільки назовні, а й всередині Росії. Сказати, бачите, оце українські шпіони. І оце якраз людина, яка працює на Радіо Свобода. Ви бачите, це Захід. От ми маємо зберегтися. Я думаю, що насправді санкції потрібно запроваджувати мудро, послідовно і стратегічно, а не одним ядерним ударом. Тобто перезавантажити путінський режим потрібно зі стратегічної точки зору. От знову на цьому наголошую. Многие политики, эксперты сейчас переживают относительно того, что до сих пор не состоялся телефонный разговор Джо Байдена с нашим президентом Владимиром Зеленским и оценивают это как такой тревожный звоночек. А вы как думаете, есть ли в этом какая-то вот тревога?
Ну, дивіться, по-перше, дійсно, період, коли всі очікують на цей дзвінок, він затягнувся. І це правда. З іншої точки зору, от буде дзвінок, умовно, завтра чи післязавтра. Ну і що? От насправді дзвінок – це тільки початок контакту лідерів. Це ж не початок контакту довірливої розмови. Довіра поки що не сформована, вона має формуватися. Тобто дзвінок сам по собі, він важливий, але він не визначає весь подальший процес. І для мене насправді важлива історія нашого партнерства, яка має перейти в союзництво. І ця історія за визначенням неможлива без того, щоб ми припинили імітації і послідовно йшли шляхом реальної судової реформи, реальна боротьба з корупцією, а не у нас антикорупційні інституції за себе борються, а не з корупцією. Ну і, звичайно, деолігархізація. Без цього неможливо. Неможливо. І для Штатів ми маємо стати реальним союзником, якому можна довіряти, якого можна взяти в НАТО, з якому, як знаєте, ми кажемо, можна піти в розвідку, за якого можна вкластися, в тому числі і в процесі звільнення Криму. А я реально вірю, що це буде зроблено. І в тому числі це буде складний процес перезавантаження путінського режиму, але до шансів ми маємо бути готові. Слухайте, ми ж прекрасно розуміємо, що допомагають тільки тим, хто бореться. От якщо ми будемо боротися і нам будуть довіряти, тоді і нам будуть допомагати. А якщо ми будемо, вибачте, чекати, що там дядя Сем, чи в даному випадку дядя Джо, от просто нам допоможе, за нас все зробить, так воно не буває. І от це потрібно розуміти, що нам потрібна історія спільного успіху. Нам, якщо хочете, потрібен новий безвіз. Такий безвіз не за сенсом, але от з точки зору реформи, які не перетворень, навіть не реформ, які цю країну змінять. І це потрібно зробити зараз з американцями, з Європейським Союзом. І це має бути реальним змістом нашого партнерства. А ми оцей дзвінок сьогодні чи дзвінок завтра, окей, важливе питання. Але точно не найважливіше в українсько-американському партнерстві. Ну а вот инициатива Украины сейчас создать крымскую платформу и в рамках крымской платформы обсуждать деоккупацию полуострова – это элемент борьбы, серьезный элемент борьбы? Ні, дивіться, Кримська платформа – це дуже правильна історія і позитивна. Але це не про деокупацію. Я от хочу всім пояснити. Кримська платформа – це насправді про привернення уваги. От зараз нам дуже важливо, щоб у нас була хвиля політична, емоційна. І ми сказали, от Крим, це нам болить, ми готові боротися. І боріться поряд з нами. Але навіть питання, такі як гуманітарні, такі як екологічні, які Росія все одно буде вимушена обговорювати, оскільки на сьогодні Крим – це чорний ящик і чорна дірка, яка нікуди не йде. Росія, вона ж буде намагатися їх обговорювати в інших форматах. Звичайно, в форматах міжнародних організацій. Тому Кримська платформа – це історія правильна, 100%. Але це історія дещо про інше. І нам потрібно з нашими партнерами зробити от такий стратегічний тиск. Використати все, що можливо. Але одночасно, я це підкреслюю, от бачите, підтримка окупації, вона і в російському суспільстві падає, особливо серед молоді. І, до речі, в окупованому Криму люди розуміють, що у них та Крим забрали кримчані. Приїхали люди з Росії, забрали бізнес, забрали управління. І що їм робити? У них забрали Крим. І от ми маємо заходити там, де можемо, хоч ми не можемо зайти в ЗМІ, але хоча б в соціальні мережі. І пов'язувати в розумі людей, що окупація призвела до економічної злиденності, до перспективності. І я впевнений, що російська молодь вибере перспективу для себе, відкритість країни, щоб це була інша країна, а не режим навколо. Але над цим потрібно послідовно працювати. І це ми теж можемо зробити разом з нашими друзями і партнерами. Тобто такі питання, звичайно, в тому числі можна обговорювати на платформі. Це теж питання деокупації, зрозуміло. Але ми маємо розуміти, що ми робимо для того, щоб послідовно будувати тиск, а що ми робимо в контексті конкретних кроків з деоккупації? Оце потрібно кожному розуміти. Мы в эти дни вспоминаем 7-ю годовщину и, собственно, события 2014 года, когда в Крыму оккупанты провели этот незаконный референдум. На то время, если я не ошибаюсь, пане Павло, вы были послом Украины в Германии, правильно?
Так, я був послом в Німеччині. Да, скажите, как на то время в Германии воспринимались эти все события в Крыму? И как вы думаете, был ли шанс в 2014 году мировому сообществу противостоять агрессии России и остановить оккупацию полуострова? Пані Гульсум, скажу одразу, що сприймалося по-різному. І я з самого початку, ще коли це почалося, я ж, звичайно, побіг до німецького керівництва, до німецьких депутатів і кажу, ви ж дивитесь, що відбувається. І я відверто скажу, що були люди, які дійсно одразу перейнялися і включилися в історію, почали координувати позицію спільно з Сполученими Штатами, тобто, ну і канцлерка безпосередньо Ангела Меркель. А були люди навіть в німецькому Бундестагі, які мені казали, ну, Павло, що ти нам кажеш? Ну що, за Росія ще захоплює, да ми в це не віримо. Ну, як це може бути? Такі люди теж були, їх було теж чимало. Тому просто пояснити їм, що відбувається, це було насправді дуже непросто, а потім, коли вони побачили, вони кажуть, о, такого ніколи в житті не було. От насправді є інерція мислення, є і в Німеччині інерція 70-х років, коли була, пам'ятаєте, східна політика, і я ж всім кажу, ви ж не плутайте Брежнівське СРСР з путінською Росією. І це справді не одразу зайшло і не одразу всі зрозуміли. Я вважаю, що у наших друзів був момент, коли вони могли більш жорстко, більш солідарно тиснути на Росію. Тобто реально жорстко сказати, якщо ти, Путін, йдеш вперед, то тоді оці пекельні санкції реально, які Росію вирізають повністю. Не розмови, які тривали певний час і дозволили Путіну діяти достатньо швидко, а діяти в режимі реального часу. А от ця інерція мислення і дій, насправді, яка була у частини Заходу, вона, звичайно, сприяла тому, що у Путіна з'явився певний маневр. Тобто є різні підхід різних західних політиків. Тепер всі розуміють, майже всі розуміють сутність Росії. Але станом на 2014 рік це так не було. Ну а насколько действительно сейчас понимают? Ведь мы видим, что в вопросе выбора между экономических выгод и гуманитарных ценностей, к сожалению, Европа сегодня выбирает экономические выгоды. Или я делаю неправильный вывод? Ні, Гульсум, я б так не сказав, але є багато людей на Заході, які намагаються це ж балансувати. І кажуть, так, Росія здійснила злочин в окупації частини України. Так, путінський режим з нами воює. Так, путінський режим має з нами фундаментальний конфлікт. Але давайте для того, щоб тримати якийсь елемент взаємодії з цим режимом, з точки зору нашої безпеки, давайте не обмежувати цими питаннями нашу взаємодію з Росією. І це дуже небезпечно, це лунає постійно. І, слухайте, нам в цю історію потрібно вкладатися і пояснювати, що таке путінський режим. Ми не можемо комусь пояснити і потім сісти і сказати, ну окей, вони зрозуміли, тепер вони завжди за нас і будуть вкладатися. Це постійна історія, і наша дипломатія, наша політика має бити в одну точку. Знаєте, як Франко казав, лупати цю скалу, щоб в результаті ми постійно пояснювали не тільки нашу політичну позицію, а нашу емоцію. Це реальна задача, поки не звільнимо і Крим, і Донбас, має бути постійною. І це, знаєте, це не тільки від розуму, це від серця має йти. Наші партнери скажуть, ну окей, вони змирилися. Що Росія намагається пояснити в ЄС? Ну, ці українці, вони щось кажуть, але от може вони змирилися, а от ми не змирилися, і ми це маємо постійно пояснювати кожному. Причому не тільки політикам, це людям. Це непроста задача, але маємо 100%. А каким образом это реализовывать? Вот мы в наших эфирах часто говорим о том, что Россия вот своими агрессивными действиями, она открыла ящик Пандоры. Россия сейчас с нигилизмом относится ко всему международному праву, даже в своей конституции закрепила свой закон выше международного права. Да? А Россия
игнорирует все международные договоренности, меморандумы, декларации. Россия не выполняет решения международных судов и при всем при этом продолжает находиться в Совете Безопасности ООН и иметь право вето там, при том, что ООН после Второй мировой войны была организация, создана для сохранения мира и безопасности в мире, а там право вето имеет страна, которая, в принципе, подрывает эту безопасность. Как быть с этим? Можно ли хотя бы ее исключить и лишить этого права вето? Ну, ми ж над цим працюємо. Але Росія поставила всю систему міжнародного права до гори дригом. Ви маєте рацію. От ми, щоб реально юридично закріпити, що у нас є війна з Росією, ми маємо відповідно до статуту ООН прийняти рішення в рамках Ради безпеки. А там сидить Росія з правом вето. І фактично статут ООН суперечить сам собі. Але, на жаль, як дуже сумно жартує один з моїх добрих друзів, потрібна, каже, третя світова, щоб реально провести реформу Ради безпеки. Це сумний жарт. Слухайте, я завжди намагався, щоб ми просували дискусію щодо реформи Ради безпеки ООН, але я вважаю, що сьогоднішній ООН вже не відповідає існуючим реаліям. І нам потрібно думати над чимось, що замінить ці реалії. Це дуже непроста дискусія, оскільки комусь, багатьом насправді, не хочеться вилізати з теплої ванни. А ми насправді відчули це на собі, на своїй шкірі, на тому, що наші хлопці і дівчата загинули на цій війні. Ми це розуміємо, і ми найкраще здатні пояснити це іншим. Насправді це дуже непроста дискусія, результат не буде сьогодні на завтра. А забрати право вето, будемо сподіватися, що рішення міжнародних судів нам в цьому допоможе. Пане Павло, и последняя, вот только что появилась новость, я бы хотела, чтобы вы ее прокомментировали. Доллар и евро резко сегодня укрепился на московской бирже из-за усиления санкционных рисков. Рубль падает после того, как президент США Байден заявил, что России придется заплатить за вмешательство в выборы в США. Ну от слухайте, пані Гульсу, оце те, про що ми розмовляємо. Ви кажете, що Росія начебто самостійна, начебто незалежна. І от Байден щось каже, буквально 2 фрази, і все, і російські біржі падають. От це насправді каже, наскільки Росія вразлива до цих ризиків і санкцій. І ці санкції, я вважаю, що якщо їх застосовувати стратегічно, вони призведуть до зміни поведінки цієї Росії і до зміни тієї реальності, яка захопила владу в сьогоднішній Росії. Тому, звичайно, це не може бути сьогодні на завтра. Ми б хотіли, щоб це вже було. Але потрібно працювати з нашими друзями послідовно, щоб ми були обов'язково частиною цієї розмови, щоб це не було за нашою спиною чи через нашу голову. Ну, а для того потрібно справжнє партнерство і довіри. Повертаємось до першої частини про те, що ми з вами говорили. Дякую дуже, пане Павло. Чохсаголмас. Павло Клімкін був з нами на прямому зв'язку, міністр закордонних справ України в 2014-2019 роках. Ну а я с вами не прощаюсь, я говорю вам до свидания. Буквально через несколько минут мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не пропустите. Корушкинч.